Підозрілий мішок, купа поліції та моторошні кадри від очевидців на вулиці Маріїнській біля входу в підвальне приміщення однієї з одеських шкіл виявили тіло літньої жінки у мішку. Попередньо відомо, що на тілі криміналісти знайшли ознаки насильницької смерті. Периметр освітнього закладу номер 57 було очеплено. На місці працювала слідчо-оперативна група, яка і з'ясує обставини смерті та особу жінки.